Меркен Лопочак з нами на зв'язку, офіцер Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Кажемо вам, пане Меркен, доброго вечора і дещо міняємо вектор нашої розмови. З початку року, можливо, навіть з завершення минулого року, ми чуємо прогнози про нові спроби наступу, широкомасштабного наступу, наступу з різних сторін України, з півночі, півдня, зі сходу російських військових. Зараз ми вже маємо конкретні факти дуже серйозної активізації на сході, на Луганщині, зокрема, на Харківщині вже є спроби просування російських військ. І зараз багато чуток про те, що із Білорусі далі можуть спробувати. Чого ви очікуєте, чого нам очікувати усім разом? Доброго вечора. Ну, насправді, перше хочу ще сказати, що не треба звертати жодної уваги на чутки. Це найгірше, що можна робити під час війни. Треба опиратися на інформацію, виключно яку надає Генеральний штаб, який надають силовики, які надають офіційні органи. Чутки – це є те, чим користується ворог в першу чергу. Друге, що б хотів сказати, насправді, наступ, він і не припинявся на окремих ділянках фронту. Вже протягом 11 місяців ідуть запеклі бої, якщо взяти Донеччину. І те, що зараз там навіть дехто говорить, що оце, що зараз загострення відбувається, це можливо і є цей наступ на Донеччину, який прогнозували. Але все, що стосується прогнозів, ви, глядачі, в першу чергу повинні зрозуміти, що прогнози під час війни – це дуже невдячна річ, тому що війни виграють ті, хто робить алогічні речі. Війну не виграють ті люди, які роблять логічні речі, які можна прорахувати. Йдуть інформаційні атаки, йде інформаційне маніпулянство, йдуть певні вкиди, йде розхитування суспільства через різні фейки. За рахунок цього створюються якісь фіктивні очікування, показуються фіктивні наміри і завдається удар, намагається нас завдавати удар в самий невідповідний момент і в самі неочікувані місця. Звичайно, що наше керівництво Збройних сил, Генеральний штаб прораховує ці всі речі. Я думаю, що за тих 11 місяців ми показали, в першу чергу, собі, тому що було дуже багато зневіри, так само показали цілому світі, хто такі українці і на що ми готові, щоб захистити нашу землю. Так що прогнози в кожного мають бути, не забувати, що в країні йде війна, не відволікатися на оці всі іпсошні вкиди, які закидуються. І хто не має змоги зараз там брати участь в бойових діях, повинен прокидатися і засинати з думкою буквально, чи все я сьогодні зробив і що я ще можу сьогодні зробити для того, щоб ми перемогли. Зрештою, якраз реакція наших європейських партнерів і була відповідною до того, як українці демонстрували свою об'єднаність, свою згуртованість і своє прагнення боротися з ворогом російським любими методами. І сьогодні президент України сказав вже на прес-конференції європейських лідерів, підсумовуючи, що є певні рішення щодо винищувачів. Вони не публічні, але позитивні. Тобто, звісна річ, що це, очевидно, не хочуть про це максимально говорити в голос, так, і ті країни, які, можливо, будуть готові нам надати ці винищувачі, тому що історія справді серйозна, але вас, як військового, хочеться запитати, наскільки це змінить хід війни, і винищувачі, і танки, яких ми очікуємо, наскільки це може нас швидко приблизити до перемоги, яку так всі чекають? Насправді винищувачі, танки і все решта – це є всього лише інструмент. Він може бути менш якісним, він може бути максимально технологічно ефективним, він може бути масовим, він може бути високоточним, але основний інструмент – це, в першу чергу, люди. Тобто ми показали, що люди в нас є і люди в нас готові. На початку ми можемо просто згадати, коли з такими якимись, можливо, дехто рожевими сподіваннями дивилися в сторону Заходу і очікували, коли нам почнуть передавати якусь зброю. На початках це була там стрілецька зброя, це були протитанкові гранатомети, там ПТРК, ПЗРК і так далі. Тобто, там в березні місяці ми там просто ледь на якесь марево дивилися, очікували, що можливо нам дадуть артилерію, тому що вже в нас були вже тоді снарядні голоди з нашими артилерійськими системами, не вистачало артилерійських систем.
Потім ми очікували, там, скажімо, вже не реактивні системи залпового вогню. Потім ми вже очікували, сподівалися на більш броньовану техніку і так далі, і так далі. Звичайно, що світ і наші західні партнери розуміють і усвідомлюють, з яким монстром ми маємо справу, усвідомлюють з тою кількістю металолому, який просто от у них після Радянського Союзу залишився, і ту кількість металолому, яку вони продукували протягом останніх 30 років. Ну, всі розуміють, що країна-монстр, яка втопилася в корупції, в фейках, в брехні, замість того, щоб проводити каналізацію людям, замість того, щоб, не знаю, асфальт класти, будинки нові збудувати, а не ті жахіття, в яких вони там живуть, існують, та, і для них це нормально. Вони кошти вкладали в фейкову армію, вкладали кошти в нові там танкові з'єднання, в новітню зброю і так далі, і так далі, і так далі. І звичайно, що всі розуміють, що якщо Україну зараз не підтримувати, не надати їй ту кількість зброї, яка буде ефективною, яка допоможе українцям зупинити і розбити російську імперію на теренах України, то напевно, що не факт, що вони зупиняться на Україні і невідомо, куди вони підуть далі. Через то я впевнений, що та зброя, яку очікує Україна, яку, на яку дають запит українські військові, за яку домовляються постійно, починаючи від президента, закінчуючи всіма офіційними особами, які виїжджають і беруть участь в цих домовленостях, вона, звичайно, що буде надаватись Україні, і вона, звичайно, що буде надавати нам більшу перспективу і швидшу перспективу в нашій перемозі. Ну, ще одне запитання, яке справді сьогодні багато де виникало, і люди справді трошки були налякані заявою нашого ГУРу, а саме, ну, управління розвідки, я маю на увазі, головного управління розвідки, саме від пана Юсова це прозвучало, що Андрія Юсова, що, мовляв, можливі висадки десанту на території нашої держави, не лише на сході, а й на півдні та півночі. З одного боку є ризики, з іншого боку ГУР стверджує, що десант буде миттєво знищений. Знаєте, чому ми вирішили задати це запитання? Тому що ми сьогодні побачили в нашому Ютубі незвиклу активність. Люди почали шукати відео, сюжет про начебто висадку десанту, яка була, пам'ятаєте, ця інформація десь на третій чи четвертий день повномасштабного вторгнення, що десант з'явився у Бродах. Так, а потім СБУ спростувало цю інформацію. І люди, ну, прочитавши, скажімо так, от те, що написано було від пана Юсова, почали от зразу це, ну, це всі хвилює. Наскільки це ймовірно, і що буде з десантом, який, якщо Росія, мені складно уявити, як вони наважаться, якщо вони і літаками бояться залітати на територію нашої держави, щоб ракети випускати, але тим не менше, якщо вони наважаться спробувати висаджувати десант, чим це завершиться і де це може відбуватися? Ну, я би ще раз хотів просто повторити, щоб не по другому колі одне і те саме не говорити. Війна – це така річ, в якій передбачати і вгадувати щось, ну, дуже невдячно. Всі засоби, які є на озброєнні в Російської Федерації, теоретично можуть бути використані. Починаючи від глибинних ударів, закінчуючи десантними операціями і так далі, і так далі. Звичайно, що якщо вищий офіцер ГУРу заявляє такі речі, ну, він для чогось це робить. Точно не робить для того, щоб посіяти якусь зневіру чи ще щось. Тобто це даються сигнали суспільству, що, ну, треба бути готовими. Військові однозначно готові, сили, які беруть зараз участь в захисті нашої держави, готові. Всім іншим, ну що робити? Ну, боятися точно не треба і не треба панікувати. В разі будь-якої ситуації миттєво даються сигнали, даються вказівки відповідних органів державного управління чи військової цивільної адміністрації, чи відповідно військового керівництва. І звичайно, що треба діяти згідно визначених алгоритмів, слухати вказівки і робити. Важливо в будь-яких таких випадках не перепощувати, перерозповсюджувати будь-яку інформацію, щоб баба Галя до когось передзвонила, побачила, як її сусідка, її кума сказала, висадились в неї на городі десантники, і потім вже там буквально через 3 хвилини весь район про це гудить. Ну, треба опиратися виключно на перевірену інформацію і не розповсюджувати фейки. Не бути в цих моментах для цивільного населення, основне це не бути оцим гвинтиком, цим інструментом, який допомагає ворожим і ПСО розганяти певні, ну, дезінформаційні речі. Що стосується, якщо будуть ті речі, звичайно, що Збройні Сили будуть адекватно на це реагувати, однозначно, що прораховуються всі варіанти,
до всіх варіантів готуються. Ми однозначно впевнені, що як би не було важко, однозначно, що нам вдасться подолати нашого ворога. І тут ще одне, що не потрібно зараз, там дуже багато, я там приключення буквально завершу, там з одного боку та дуже багато речей зараз, які хвилюють суспільство, цих корупційних і різних моментів. І, знаєте, якщо чесно, ми просто забагато про це говоримо. Яка має бути відповідальність, яка там за велика, за маленька. Суспільство сьогодні має бути єдиним. Якщо є покидьки, які під час військових дій намагаються чи роблять якісь, скажімо, корупції, там проводжують корупційні схеми, чи банально крадуть гроші, чи запускають якісь махінації, чи якісь схеми, чи ще щось. Тут не має бути, там казали, що має бути там жорсткіша кримінальна відповідальність. Ні, відповідальність має бути такою, щоб нікому навіть в голову не влізло щось робити подібне. Максимальна відповідальність має бути під час військових дій. Не можуть люди вкрасти, коли інші віддають найцінніше, що в них є, залишивши все і поставивши все своє життя для того, щоб захистити країну, а якісь мудаки, за перепрошенням, думають, як там щось там в когось піпіонерити. Відповідальність має бути такою, щоб ніхто навіть про це не думав, що такі речі можна робити. Оце я вам точно можу сказати, про що зараз думають і говорять ці військові. Не обговорювати, чи там 3 роки має бути, чи 5. Відповідальність така, щоб ніхто навіть про це не подумав, щоб в голову навіть не влізло злізти, запхати свою руку в кишені до військового. І другий момент, який би я хотів наголосити, теж проговорювали, це складніша тема на рахунок виплат про військових. Ну, мені особисто, там, я був депутатом Верховної Ради, є діючим секретарем міської ради. Зараз з березня місяця служу в Збройних силах України. Ну, я, наприклад, некоректно сприймаю, що зараз вже там 2 тижні проговорюють виплати військовим. Які вони мають бути і так далі, і немає грошей, і через того там змушені зменшувати виплати. А може треба було думати в першу чергу, як державним службовцям, тобто чиновникам скорочувати виплати, депутатам Верховної Ради, місцевому самоврядуванню, там, отим всім хмарам людей, які отримують десятки, сотні тисяч премій, і можливо за рахунок цього віддавати військовим. Так, є частина військових, які там, скажімо так, ну не відчувають такої гострої проблеми і не будуть відчувати. Але є багато інших моментів. Є в нас курсанти, є строковики, які так само на початку брали участь в бойових діях. Є курсанти, які вчаться, вони отримують, їм залишилися там лишень премії, не премія, а стипендія. Тобто є дуже багато моментів, які, ну, типу, так, з одного боку, всі розуміють, що в країні, ну, війна, економіка падає, там, ну, це все зрозумілі речі. Але чи потрібно, треба було починати, власне, в першу чергу з військових? Чи потрібно було починати виплату з міністерств, з Верховної Ради і так далі, і так далі, і так далі?